спілкуємось із Андрієм Булюбошем, головою громадської ради при Львівській облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Андрію, в контексті меморандуму, про який почули останню новину, хотілося б запитати, чи стосується він політики, оскільки ми розуміємо, що через профспілки і різного роду об'єднання напередодні виборів політики кандидати дуже люблять тиснути на простих людей. Чи, власне, є щось про політику в ньому? Погоджуюсь з вашим запитанням, але в основі цього меморандуму стоїть найперше – це консолідація зусиль для того, щоб ми справді формували і реалізовували державну політику. А другий момент – це швидке і оперативне вирішення усіх проблемних питань на Львівщині. Якщо говорити про другу складову питання, чи є політичні якісь моменти, вони не прямо прописані, оскільки це було алогічно, але беззаперечно громадський сектор, об'єднання роботодавців, профспілки, асоціації платників податків – це і є цей суспільно-політичний рух, який сьогодні на меті має покращити життя простої людини, на відміну від політичних партій, які сьогодні хочуть завоювати владу в нашій країні. Дуже часто через профспілки, зокрема, можуть тиснути політики на людей. Що робити тим, хто з тим зіткнувся, так? Хто працює на роботі довго, є членом профспілки і от, не знаю, зібрали на якісь збори, просять за когось проголосувати і так далі. Що робити цим людям? Відверто, якщо є такі прямі вияви, то тут доволі просто йдіть до суду, тому що в більшості випадків використовують приховану таку агітацію за кандидата. І, по-чесному, це найсильніший інструмент маніпуляції в сьогоденні в таких великих трудових колективах. Але існує хороша практика про те, що Вищий адміністративний суд України чітко сказав, що суб'єкт виборчого процесу, який, до прикладу, дарував подарунки, там апельсини, яблуки чи якісь книжки дітям, це є прямий виборчий підкуп їхніх батьків. І після цього роз'яснення Вищого адміністративного суду вал справ адміністративних, кримінальних відносно суб'єктів виборчого процесу. Тому в таких випадках, будь ласка, до суду не стидайтеся і кваліфікована правова допомога адвокатів. А які саме події наштовхнули на підписання меморандуму? Чому вирішили зробити це от саме зараз? По великому рахунку, ми маємо унікальне явище в Львівській області, і сьогодні в Кабміні, от повернувся тільки з Києва, чітко це підтвердили. Немає такої великої громадської ради, немає такого великого громадського сектору, який був консолідований і об'єднаний. А чому ми сьогодні об'єдналися з трьома великими китами? Це є роботодавці, об'єднання профспілок і асоціація платників податків. Тому що лише таке об'єднання дасть більший і сильніший успіх, оскільки кожен з нас знає про те, щоб досягнути швидшого, яскравішого результату, необхідна синергія. Енергія багатьох людей, які в кінцевому результаті дає тобі успішні результати. Тому по своєму роду це є меморандум, який свідчить про фактичні обставини громадського сектору, який сьогодні є. Ми діємо, і об'єднання – це є сила. Що ж, дуже дякую вам за вашу позицію. Дякую за ту роботу, яку робите. Нашим глядачам, я нагадаю, з нами був Андрій Булюбаш, голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації. Говорили про громадські ради та меморандум, який вони сьогодні підписали.